Сьогодні у Мар'їнці терористи поранили цивільну жінку. Вона йшла разом зі своєю півторарічною донькою, як раптом ворог кілька разів вистрелив. Кулі влучили жінці у груди та плече. Вона в лікарні у стабільному стані. Дитина, на щастя, не постраждала. Напередодні ж окупанти гатили по Березовому. Згоріли 6 будинків, довелося евакуювати людей. Сьогодні ж на передовій було вже 5 атак. Останні новини у репортажі Володимира Михайлова. Це відео військові знімали самі як доказ російської агресії проти мирних людей Донбасу. Обстріл був з крупнокаліберного кулемета, так, бронебійно запалений, тому і стався запал. Коли побачили полум'я, одразу ж прийшли сюди, група слідкувала та нас як прикривала. Напередодні о 6 вечора в Гатиші по оборонцях Березового з кулеметів російські окупанти застосували бронебійно-запальні боєприпаси, через що загорілася трава, а потужний вітер переніс вогонь на дачне селище. Так тут живе 2 сім'ї. Коли горить суха трава, це дуже велика температура. Пожежа швидко поширювалася і могла спалити усі дачні будівлі під Березовим. Багатогодинна боротьба українських військових з вогнем завершилася ближче до опівночі. Однак полум'я знищило вщент 6 будівель. Серед мирних жителів ніхто не постраждав. Горіло около 2000 квадратних метрів. Хорошо, що люди, які жили раніше, вони вокруг домів своїх вложили плитку. Тобто там не було чому горіти. Після вчорашньої атаки терористичних військ під Докучаївськом бойовики не вгамувалися і влаштували терор мирним жителям Мар'їнки, відкривши вогонь зі стрілецької зброї по житлових кварталах міста серед білого дня. Противник здійснював обстріл одного з взводних опорних пунктів в межах відповідальності нашої бригади. І завдяки перельоту вийшло так, що людина, яка в цивільному секторі, жінка, йшла з дитиною своєю маленькою, отримала кульове поранення. Юлія йшла вулицею разом із 3-річною дитиною, коли почалася стрілянина. Саме цією дорогою щодня до школи ходять десятки учнів. Перший вистріл був, коли я переходила дорогу. А далі я пригнулася з дитином, він в колясці, я прикрила, я пригнулася. Далі я пішла к мосту, тому що мені потрібно йти додому через мост. І там він вже в мене попав, там вже він чітко в мене попав. Одна із куль влучила жінці у грудну клітку та вийшла через плече. Військовослужбовці надали поранені першу допомогу та скерували у Курахівську лікарню. Зараз її життю нічого не загрожує. Вона в рубашці народилась. Сквозне ранення грудної клітки, відкритий перелом плечової кості, ну, в міліметрі від сосудів. Пуля пройшла, звісно, вона роздробила кость плечову, але їй предстоїть дуже длительне лечення. Загалом в штабі за неділю нарахували 7 обстрілів. Попри зменшення атак на фронті, окупаційна армія почала завдавати точні точкові удари, чергуючи обстріли військових із цивільними. Володимир Михайлов, Артур Торович, Микола Назаров. Факти ICTV.